Вітаю! В ефірі програма «Актуальна тема» і ми говоримо про найголовніше. Українські науковці представили унікальні для країн СНД технологічні рішення, які, як очікується, здатні суттєво покращити конкурентоспроможність електрометалургійної галузі України. Науковий проєкт було реалізовано на підприємстві «Укрграфіт», раніше відомий як Дніпровський електродний завод. Тепер його продукція не поступається навіть промисловим гігантам Сходу. В чому унікальність цієї роботи, ми спитаємо у нашого гостя. Зі мною в студії доктор технічних наук, професор, декан інженерно-хімічного факультету Національного технічного університету Київський політехнічний інститут Євген Панов. Вітаю вас, пане Євгене. Дякую, я теж вітаю всіх. І вдячний за таку можливість надану мені, що можна довести до науково-промислової і бізнесової спільноти наші розробки. Євгене Миколаївичу, ми завжди готові запрошувати таких розумних людей, як ви. Дивіться. Дякую за комплімент. Перш за все, з'ясуємо. «Укрграфіт», підприємство «Укрграфіт», інститут електрозварювання імені Патона, компанія «Ферротрейдинг» і Київський політехнічний інститут розробили, як я вже сказав, унікальні рішення. В чому суть цієї роботи, в чому суть цих рішень? Ну, розробка і впровадження інноваційної технології виробництва вуглецевої графітової продукції унікальні в цьому, що по всьому ланцюгу виготовлення цієї продукції, електродів різних виглядів, діаметрів, там, асортиментів і таке інше, підкреслюю, на всьому ланцюгу були б проведені нові наукові виробничі рішення, нові регламенти, і все прослідкували по всьому циклу, починаючи з моніторингу якості сировини, там пресування, нагріву, сортування, продавлювання і таке інше, випалу, і тоді вже кінцеві результати отримання, графітування готової продукції. Ну і вже в кінці все це закінчується економічними показниками. І, до речі, тут вже присутні екологічні аспекти, які без цього не можна. Також про це поговоримо. Да, так. Такого місця, як Запоріжжя, де знаходиться український графіт, виробниче об'єднання. От такий цикл. І на кожному цьому циклу впроваджувалося щось нове, починаючи від технологій, закінчити новим обладнанням. Ну, наприклад, для моніторингу якості сировини нам прийшлось розробляти нові експериментальні установки для дослідження тепла, електропровідності, там, пористості цих всіх вхідних матеріалів, там, різних антрацитів, різних пеків, там, ну, всякої вуглеграфітової шихти, які використовуються для виявлення цих. І отримано унікальні експериментальні дані, що є вже окремою науковою складовою. Далі там вже в процесі пресування теж дотримали температурні електричні регламенти, далі печі випалу, там, де витрати газу громадні були, теж пішли на кардинальні виробничі зміни і технологічні, і навіть конструктивні для того, щоб печі ці вдосконалити. До речі, тут такий маленький нюансик. Печі були закуплені там років 5-7, німецькі Рідхамера, так називаємо. Ну, як воно все, якщо ми купуємо за кордоном, воно все зашито у них. Шаг вліво, шаг вправо, і це їхні технології не приводить, нема кому й жаліться. Все. Ми були змушені і ці печі теж реконструювати до необхідних параметрів. Ну, це так, до слова. Той випадок, коли, здавалося б, досконале німецьке обладнання, треба було ще трошки допрацювати. Я правильно зрозумів? Так, так. На жаль, що це такий, ну, скажімо так, чорний ящик, яким навіть дозволяється в них все там, скажімо, отак будете робити, і, ну, зрозуміло. До речі, про печі. Ось у нас є графіка, я попросив би, щоб ви її пояснили, оскільки картинка, ну, доволі така яскрава, видно, інтуїтивно зрозуміло, що десь там гаряче, десь там холодно. Будь ласка, поясніть, що мається на увазі от під кожним із цих малюночків? Дякую, ви добре це дійсно піймали суть, де гаряче, де дуже. Ну, це звичайна піч, ну як звичайна, газом, це тут тільки схематично. Це велика така наукова робота. Тут була математична модель створена, цього розрахунку, тривимірна модель, це дуже складно. У нас бригада математиків, програмістів працювала на цьому, ну і експериментальні дані. Щоб всім візуально, в режимі онлайн, всі датчики там, температури, теплових потоків знаходяться на заводі, на цих, а ми вдома в себе в комп'ютері все це спостерігаємо, керуємо і так далі. Тобто в печі вбудовані датчики, які дозволяють коригувати, перевіряти наші математичні моделі.
До речі, що я дізнався про наукове підґрунтя цієї роботи. Написано 10 монографій, 2 навчальні посібники, понад 100 статей, захищено одну докторську та 8 кандидатських дисертацій, технічні рішення захищені 51 патентом. Ну, тобто це була проведена шалена робота, якщо я правильно розумію. А тепер, яка ж економічна ефективність цієї роботи? Якісь цифри? Ну, да, ну як трошки, якщо казати з гумором, всі наші роботи, ну, всі підприємства, є у них власники, є у них юридичні відділи, є у них економічні відділи. Одним словом, їм треба все зробити на вчора, так, вже, от, і щоб ефект був вчора. Ну, сьогодні починаєш, а вчора був ефект. От, і тому дуже складно працювати. Да. Але там керівництво заводу, всі інші, як-то ми все це обраховуємо. І дійсно вони розуміння повинно, що відразу все не буде. Через два ми вийшли на такий вагомий, ну не ми, а підприємство, ну і ми в тому числі, десь порядка 400 мільйонів гривень на рік економ-ефект оцих всіх проваджень. Ну, це йде і прибуток, і на дивіденди для володарів, акціонерів і тому інше. Але з цього і бюджет міста отримує десь порядка 30 мільйонів гривень на рік. Ну, дивіться, ось, приміром... Це така економічна складова. У мене ще є такі показники. Зменшення витрат природного газу там до 43,5%. Так? Так. Це все. Тобто, модернізація дозволяє економити газ. Ось, питомі витрати електроенергії на чверть, буквально, ні, на п'ята частина, 15-20%. Це багато, да. Це достатньо багато. І підвищення виходу графітованих електродів... До 95% готової продукції. Тобто зменшення браку, браку, я правильно так, розумію? Так, так, так. Раніше цей показник який був? Брак? Десь там порядка, я не хочу вже казати, щоб не ображати, від 50 до відсотків. Це дуже великий, так. Да. Це достатньо велика цифра. Навіть ще вертаючись до наукової складової всього цього, ці математично-експериментально розроблені регламенти дозволили нам керувати процесом підводу теплоти, електроенергії, там, для, яка витрачається. І замість, коли вони всліпу нагрівали щось там, якісь вироби, то це дозволяє з якимось графіком в часі. Звідси можна щось відключати, щось підключати, і таке, що дає змогу регулювати цей процес. І звідси економ електроенергії. У нас є порівняльна табличка українського підприємства з японським виробником. От я зараз попрошу режисера показати порівняння. Українське підприємство «Укрграфіт» має певні свої показники. Чим вони відрізняються від японського виробника? Ну, буквально коротко, якщо можете пояснити відмінність. Тут трошки, ну скажімо, умовна щільність, ну, плотність по-русски. Це дуже важливий цих матеріалів. Бачите, вони близькі. Ну, у нас ще вони трошки більш забільші, що вони, ну, але наближаються. Це добре? Це добре, але ще є куди... Є куди прагнути, я зрозумів. Загальна пористість, так сказати, наших вже навіть менше, ніж у них. Це, ну... Це хороше показання. Хороша пористість, це, да. Тут це на місяць впливає таке інше. Ну, діаметр основних пор і особливо в кінці лінійний показник. Постійна лінійна зміна. Так, да, це мається на увазі при нагріванні, все, як воно там коробиться, як куди вони там. Ну, у нас теж цей показник вже навіть, ну, краще, за японський, за японський, да. Ну, а ці витрати електроенергії і питомий там газу, тут все написано, природного газу, 43%. Особливо з газом тут взагалі. Зрозуміло. Добре, ну, час нашої програми доходить до завершення. А ми ще з вами поговорили і, я думаю, багато чого б нового дізналися. Зокрема, і про екологічний ефект. До речі, здається, там суттєво зменшили викиди СО2 на... Ну, десь там порядка до 10% до 15% зменшили. Ну, або якщо в цифрах, так зрозуміло, на тонну готової продукції десь 9 кілограм СО. Ну, якщо газ СО, то це немало, багато. Що для міста Запоріжжя, де ці викиди. І теплові виклади, які влияють, дуже впливають на біосферу зовнішню, теж зменшено. Це основний предмет перевірки різних екологічних інспекцій і тому подібне. Це, вся ця робота, я хотів би, може, закінчити з вашого дозволу, з того, що я це
комплексна, закінчена інноваційна робота, в якій задіяли декілька організацій, і це зразок, ну, чого можна добиватись разом, і кажуть, що наука у нас десь вмирає, десь вона закінчується, десь виробництво теж, але от воно ще є. Є, і я вважаю, що на дуже достатньому рівні. Є і буде жити. Да. Добре, Євгене Миколайовичу, я дякую вам за розмову, було доволі цікаво, і лишається вам побажати успіхів у ваших роботах, у ваших починаннях. Добре, а глядачам я нагадаю, що сьогодні ми говорили про технологічні ноу-хау для вітчизняної промисловості із доктором технічних наук, професором Євгеном Пановим. У наступному випуску нашої програми ми знову говоритимемо про актуальну, тож бережіть себе і до зустрічі в ефірі.